Добрий вечір. Ви дивитесь «Дзеркало» і наш огляд подій минулого тижня. Тижня важкого та тривожного. Частина країни захоплена ворогом. Те, що відбувається зараз з нашими військовими у Криму, інакше як національним соромом, важко назвати. Я вже давно казав, що головним злочином уряду Януковича було знищення державних інституцій. В першу чергу правоохоронної системи – судів, прокуратури, міліції, СБУ, які з захисту прав громадян були зорієнтовані на захист влади від народу і кришування, розграбування країни. І чим більше їх фінансували ці державні інституції, тим менше їм довіряв народ. Це ж стосується і органів влади. На відміну від них, армію майже не фінансували, а ось довіра до війська була завжди високою, хоча й нижчою, ніж до церкви або ЗМІ. Зараз, коли ворог стоїть в 40 кілометрах від нашого міста, довіра змінилася на сподівання, що це військо, розграбоване ставленником Путіна, буде здатне захистити свій народ. І народ готовий підтримати його і стати на захист незалежності. Я лично готов. Ну от за нашу Україну я готов піти. В партизани. А так, в армію. Та я ж вже служив. Уже старий. Ну ще повоюємо, ладно. При необхідності піду, звісно. Ні, тобто, ну, я відношуся до того нормально, тому що з учетом тих останніх подій, які відбуваються, ну, что тут остается делать? Не знаю, может кто-то хочет особо в Россию и так далее, но я считаю, что ничего, там хорошего искать точно нечего. Хорошо. Конечно, конечно. Готов всегда к труду и обороне. Я готов только не в армию. Я в партизан. Я просто армии не доверяю. Альтернативою популярному на Сумщині партизанському руху має стати Національна гвардія. Відповідний закон прийнятий Верховною Радою 12 березня. Створюються її підрозділи і у Сумах. Національна гвардія сьогодні створена на базі частини внутрішніх військ, які знаходяться по вулиці Роменській. Я не можу вам казати про кількість, це стоїть батальйон. Уже йде запис до лав Національної гвардії. Є відповідні телефони, можна туди поїхати. До частини вже залучено близько 600 сумчан. Проходять навчання і загони самооборони. Великим потенціалом є й люди, що офіційно володіють вогнепальною зброєю. Тільки на території міста Суми 7 тисяч осіб законно володіють зброєю. Це офіційне розрішення, є у них певні всі документи, сейфи. Це люди, які сьогодні також виходять з нами на зв'язок і кажуть, як їм самоорганізовуватися. Ми також їх направляємо або в військомат, або в самооборону, або в гвардію. Крім формування Національної гвардії, з сьогоднішнього дня проводиться часткова мобілізація. У нашому місті війська поповнять 700 артилеристів і 300 прикордонників. 24 і 25 березня особами від 18 до 25 років поповнятимуть бойові частини реактивного полку Сумського. Мобілізаційні заходи вже виявили непідготовленість війська навіть не до війни, а до розгортання в польових умовах. Не вистачає акумуляторів, спальників, взуття, форми, багато чого. Злочин Януковича не в тому, що він крав, а в тому, що він зрадив, фактично знищивши обороноздатність армії. В умовах, коли розграбована держава не здатна виконувати свої функції, народ самоорганізується і приходить війську на допомогу. Мешканці Сумщини чітко розуміють небезпеку агресора, який збирає сили біля кордонів області. Тому з піднесенням сприймають розгортання українського війська. Со стороны Бачевска, на их стороне, до 200 единиц стоит. Вот я буквально 3 дня назад оттуда приехал, техники стоит уже. А что за техника с той стороны стоит, знаете? Танки. Танки, бронетехника, да, и тяжелая, и легкая. Будем отстаивать свои позиции, свою землю. У нас, украинцев, сила воли и дух, главное, это наше главное оружие. Біля Ромен, де розташувалася танкова частина, з тих, хто бажає допомогти армійцям, вишукуються черги. Покажемо ми їм, пилі дамо. Так що не все в нас так плохо, як вони там думають. Є чим захищатися і є чим воювати. Всім, чим можемо, допомагаємо. Продукти, що треба, що попросять хлопці покопати,
перенести, що треба, що привезти, чим підмогти, все допомагаємо. Їжу та речі першої необхідності сюди завозять ящиками і пакунками. Вони передавали продукти, передавали теплі речі, таке носочки передавали. Ну, що ми ще передавали? Там полотенечка, бумага, туалет. Ну, вареного ж нічого не передаси, а всяку консервацію передавали. Спрашували, що ще нужно. Ну, поки нічого не кажуть, може стісняються казати, бо якось такі стіснительні хлопці. Військові радіють такій допомозі з боку цивільного населення. Населення дуже за нас підтримує, приносить всякі продукти, допомагає, чи можемо, вже немає куди розмішати. Вже стараємося якось відказуватись, бо скоро будемо жити на дворі, немає куди продуктів лежити. Не відстають від мешканців Ромен і сумчани. Армія потребує допомоги від населення. Є такі золоті слова, коли говориться, той народ, який не годує свою армію, буде годувати чужу. На зборах профспілкового комітету разом з адміністрацією лікарні було прийнято рішення про виділення коштів в розмірі одноденної заробітної плати працівників лікарні для допомоги нашій українській армії. Одностайно протягом доби тисячний колектив лікарні перерахував понад 50 тисяч гривень на покращення матеріально-технічної бази Сумського реактивного полку. Я вже казав, що полк буде розгортатися, а для цього потрібні ресурси. За останні тижні Сумському реактивному полку пересічні громадяни двічі надавали допомогу. В першу чергу акумуляторами на спецтехніку. Спочатку підприємці з Київщини, а потім активісти з міста Гадяч, що на Полтавщині. За добу ми змогли зібрати близько 20 тисяч, придбали акумулятори, допомогли підприємці, громада, прості люди, небайдужі. Все те, що було в торговій мережі нашого міста, місто невелике, ми його зібрали і привезли з тим, щоб наші військові змогли виконати ті завдання, які на даний час перед ними стоять. Сусіди привезли 26 акумуляторів, завдяки чому оживили один з автопідрозділів полку. Вчора була ініціативна група з колишніх випускників колишнього артучилища, і вони запропонували створити фонд для надання матеріальної допомоги для нашої військової частини. Але це буде допомога. На фонд буде допомога поступати у вигляді коштів, а координатор, цивільна особа, випускник цього фонду, координатор, буде вже надавати нам допомогу у вигляді чи то акумуляторних батарей, чи то якихось інших запасних частин для нашої техніки. Тиждень тому ще 50 акумуляторів передали військовим підприємці з Переяслав-Хмельницького району Київщини. У суботу я був свідком того, як з власної ініціативи група автомобілістів «Офроуд» збирала кошти і вирішувала, яким чином допомогти нашим військовим. Список потреб був достатньо великим, однак і таких ініціативних груп багато. Певну координацію з надання допомоги частинам, що розміщуються на території нашої області, здійснюють місцеві органи влади. Хоча більше про потреби нашого полку знає заступник командира його майор Горб. Я хотів би зауважити про те, що потреба є завжди, але вона потреба є поточна, я хотів би сказати. Що значить поточна проблема? Наприклад, військовослужбовці нашої частини виконують завдання на полігоні. Це проходить певне використання ресурсів форми та взуття. Тому це називаю поточною проблемою, її потрібно вирішувати. І нам допомагають цьому громадяни міста та області. Уже відкликнулися на заклики щодо надання вирішення поточних питань. Залишається зараз актуальною потреба в акумуляторних батареях ще до цього часу. Але я хотів би зауважити в тому, що командування Збройних сил майже вже це питання вирішило. Але до нашої військової частини воно ще не дійшло. Я думаю, залишилося дня 2-3 і будуть у нас акумуляторні батареї. Але ви повинні розуміти, що під час виконання таких інтенсивних заходів, які зараз проводяться, вони ніколи не будуть у нас лишніми, ці акумуляторні батареї. І, як я вже казав, це забезпечення формою та взуттям військовослужбовців, особливо тих, які виконують завдання на полігоні.
Зараз поповнюється особистий склад. Чи є все необхідне для того, щоб обладнати цих людей, там, розмістити їх? Наша військова частина сьогоднішнього дня проводить доукомплектування. Ми отримуємо більше тисячі військовозобов'язаних. І так, потреба в забезпеченні спальними мішками та карематами залишається. Так як з даним особовим складом планується проведення заходів потім на полігоні. А на полігоні вони конче необхідні нам. Серед продуктів харчування, на що, якщо люди захочуть надати таку допомогу, в першу чергу, щоб вони звернули увагу? Кажеться, це на даний час не дуже актуальним, але коли на полігон військової частини прибувають печиво, там, різного роду цукерки, це значно підвищує морально-психологічний стан особового складу. Тому що особовий склад відчуває стурбованість населення та відчуває цю допомогу, яку надають. А якщо є такі, хто хоче надати допомогу в продуктах харчування, я думаю, краще було б за все, щоб були це продукти довгострокового зберігання, тобто консервації різного типу і сухі засипки. Значить, на даний час у нас призначена відповідальна особа. Оголошення вивішено на спортивному комплексі нашої військової частини. Це на вулиці Гамалія. Тому там в оголошеннях указані всі координати. Будь ласка, хто має таке бажання, звертатися саме за цими контактними телефонами. Який зараз морально-психологічний дух у військових? На даний час морально-психологічний стан військовослужбовців на достатньому рівні, а це значить, що він вище, ніж задовільний, і це мене дуже таки тішить. І зараз перші групи військовозобов'язаних, які прибули до нашої військової частини, я також бачу, що це дійсно захисники батьківщини, які сумлінно будуть виконувати свої обов'язки, поставлені перед ними завдання. У той час, коли вся Україна складається грошима на допомогу армії, один з комерційних банків «Сум» заблокував рахунки військових. Станом на п'ятницю, тобто після обід, були заблоковані всі карткові рахунки військової частини, де відкриті військовослужбовців грошове забезпечення, також заробітна плата для працівників військової частини. До керівництва звернулися. Банка «Форум» на даний час відповіді ніякої немає. Вони також кажуть, що це все відбулося на рівні міста Києва, управління міста Києва. Працівники сумської філії банку «Форум» пояснюють негаразди тим, що рахунки заморожені урядом. Я не уповноважений давати коментарі і всі питання відносительно в центральний офіс. Єдине, можу сказати, що у нас введена временна адміністрація на 3 місяці. Заморозка счетов на місяць. Через місяць люди отримують свої гроші. Тим часом керівництво військової частини намагається перевести своїх підлеглих на обслуговування Нацбанк. Знаєте, що цікаве в історії з банком «Форум»? Те, що його власником є російський бізнесмен Вадим Новінський, який нещодавно отримав українське громадянство, щоб стати нардепом від Севастополя. А чому ж це рахунок військової частини опинився саме у комерційному банку «Форум», а не у державному «Ощадбанку»? А тому, що міністром оборони був інший росіянин – фінансист та бізнесмен Павло Лєбєдєв. Теж людина не бідна. 91 місце у рейтингу «Золота сотня» та активи $57 мільйонів у 2011 році. Хоча, я думаю, за останні 2 роки його капітал зріс у декілька разів у зворотній пропорції з боєздатністю нашої армії. Обидва ці діячі зараз будують російський мір у Криму. Вони сюди прийшли, що треба вкрали, і далі будуть чистити кишені вже Росії, щоб їй було легше піднятися з колін. Вони здійснювали спецоперацію. Ну, ладно, що ці росіяни, з ними все ясно. У них там скрепи, самодержавія та православ'я під керівництвом КДБ. А ось яку спецоперацію здійснює зараз Компартія України, слід розібратися.
Поки фракція КПУ ігнорує голосування у Верховній Раді, головний комуніст гастролює по Україні з мантрами по фашистів. Був він і у Сумах. На прес-конференції в Region News він заявив, що в Україні заборонено відкрито проголошувати свою позицію стосовно подій, що відбуваються, а свободу, яка влаштувала бійку у національній телекомпанії, порівняв з нацистами. А я заявляю, в Україні сьогодні встановлена жорстка цензура. Те, що відбулося вчора. Зайвий раз свідчить, що в Україні націонал-фашистський режим встановлює право сили, а не силу, не силу права. Ось за що я люблю Петра Симоненка, так за вміння впевнено вішати локшину. Навіть Путін, розповідаючи про окупацію Криму, смикався. А цей як співає. Хоча обидва майстри когнітивного дисонансу. Це коли реальність не відповідає пропаганді, викликаючи психічне захворювання. Поясню на цьому виступі. Про заборону оголошувати свою позицію Петро Симоненко сказав на офіційній прес-конференції в Region News, а не на конспіративній квартирі. Потім фрагменти з цієї прес-конференції показали два телеканали. А от те, що не безкоштовно, ну так політична реклама нічим не краща від реклами від ліків від геморою. Друга теза – національно-фашистський режим. І тут, мабуть, він трохи загнув. Безумовно, хлопців з свободи важко дорікнути за толерантність. Однак ознаки націонал-фашизму легше знайти все-таки не в Україні, а у сусідній державі, за приєднання до якої ратує Комуністична партія України. Захоплення Криму дуже нагадує аншлюс Австрії та приєднання Судетів. У кількості брехні Дмитрій Кисельов та Сергій Лавров перевершили навіть Геббельса. Ну, а порівняння виступів Путіна та Гітлера на Шустерлайф – це просто класика жанру. Нагадує нацистську Германію і формування штурмовиків «Суд времени» Сергія Кургіняна. Мілітаризація економіки та суспільної свідомості, придушення опозиції та свободи слова, агресивна зовнішня політика, ксенофобія – всі ці ознаки фашистської держави властиві сучасній Росії. Думаю, ніхто так не відчуває небезпеки фашизму, як євреї. Після захоплення Криму російськими військами, нібито для захисту мирних громадян, ці мирні громадяни почали масово тікати в материкову Україну, тому що остерігаються етнічних чисток. Головний раввін Криму після появи на синагозі антисемітських лозунгів також виїхав у захоплений бандерівцями Київ. Так що щодо націонал-фашистського режиму, то, мабуть, пан Симоненко трохи перепутав з географією. На тлі очікування війни справжньої у Сумах, схоже, розгортається чергова сміттєва війна. Прокуратура не визнала одного з двох переможців недавнього конкурсу на вивезення сміття компанію «Сервіс Ресурс». Аналогічна доля може спіткати і компанію «Суми Будкапітал». Прокуратура міста визнала неправомірною перемогу цієї компанії. Відповідне подання вона направила до сумської мерії. Ми, не маючи повноважень як виконавчий комітет щодо розірвання договорів, то ми тільки другим пунктом записали вжити заходів Департаменту інфраструктури щодо розірвання договорів. Але ця процедура абсолютно виключно в судовому порядку здійснюється. Директор компанії-переможниці каже, цікавість з боку прокуратури не є випадковою. Після проведення конкурсу буквально одразу якесь стало давлення на наше підприємство. У мене сожгли машину. Личную машину сожгли прямо через несколько дней после завершения. Теперь вот это, то есть есть, видимо, какая-то тенденция, что кому-то не нравится, чтобы в нашем городе было чисто, и новое предприятие занялось этим работать. Нині в прокуратурі розглядаються звернення і по переможцю компанії «Сумбудкапітал». Відтак, хто і за яких умов буде обслуговувати обласний центр з 1 травня, не зрозуміло. Ми хочемо, щоб ви поклали кінець цій війні, бо ми можемо самі покласти кінець цій війні, якщо не зрозуміють представники однієї сторони і другої сторони, що
вирішуйте свої проблеми в суді, в прокуратурі і в інших місцях, але місто повинно бути чистим. Ми не допустимо, щоб в цій війні мусорні страдали мешканці міста Суми. Ця ситуація не сприяє покращенню сьогоднішнього санітарного стану міста. Якщо це шантаж, якщо це зговір, якщо сьогодні Грінко Суми відмовляються виконувати свої обов'язки, то ми будемо сьогодні знаходити шляхи, щоб вони припинили достроково, якщо вони не хочуть. Претензій до компанії Грінка надто багато, особливо в цей період масового наведення ладу на вулицях міста, які комунальники мають прибрати до 30 березня. Однак Грінко, за словами очільника сміттєвого полігону, не розраховується за прийом сміття у неробочі години та нічний час. У товариства Грінко існує кредиторська заборгованість перед комунальним підприємством за прийом побутових відходів у неробочий час. Ця сума на 1 березня складає 120 тисяч. Суми Жилкомсервіс вже відсудив 70 тисяч з них. Однак перевізник платити не поспішає, оскільки йому не створили належні умови. Останнім часом розгрузка спеціальних автомобілів проводиться не з площадок, а в місцях непристосованих. В середу прошлого тижня один автомобіль практично був виведений з ладу, тому що розгружався під кутом, він практично перевернувся на задню частину, опускали його своїм автомобілем, дергали за троса, побили ресори, побили амортизатори і значні кошти в ремонт. Також сьогодні ночі, в 3 години ночі заїхав мусоровоз розгружатися. На даний час ще не готов сказати, витягнув чи не витягнув, але на 8 годину ранку мусоровоз ще сидів там внизу, бардюки. Проблеми не існують, технологічно ми виконуємо всі роботи. Розвантажений майданчик дійсно побудований. Сплит, але технологічно ми маємо можливості виконувати під'їзні дороги. Дорога укатана, вона пересипається будівельним сміттям. Заплатіть кошти, і ми будемо ці роботи виконувати більш краще, або не їздять зовсім вночі. Отака колізія навколо сміття. А поки у мерії з'ясовують, хто і як має його вивозити, Зеленбуд та волонтери прибирають Басівський парк. Під головуванням директора комунального підприємства «Зеленбуд» Сергія Прокопенка в Басівському парку висадився десант волонтерів – мешканці району, студенти і старшокласники. Робочий настрій, всі, звісно, раді. На природу вийшли хорошо, замечательно. Уміємо мусорити, потрібно ще вбирати за собою, тому що самі хочемо в Європу, а нам до Європи ще дуже далеко, тому що у нас сознання далеко не європейське ще поки. Працівники «Зеленбуду» щодня працюють над чистотою і озелененням міста, та допомога сумчан ніколи не завадить. Вчора ми проводили також чисту п'ятницю. Ми звернулись з письмовим зверненням до майже до всіх підприємств, установ по вулиці Харківській. І майже 70% людей вийшли на цю толоку в п'ятницю, вийшли, прибрали біля своїх будівель, прибрали ті території, які закріплені за ними. В рамках місячнику з благоустрою, який стартував в Сумах 21 березня, за наведення ладу взялися і міські чиновники та комунальні установи. Купи пакетів, недопалків, пустих пляшок виловили працівники «Зеленбуду» з річки Сумк. Сьогодні ми прибрали ділянку до мосту Горького, від пішохідного мосту до мосту Горького. Ви бачите, там вже набагато частіше. Продовжуємо роботу на післяобід, будемо продовжувати роботу до мосту по Шевченка. Завтра від мосту Шевченка будуть другі, парк Казка, там працювати люди будуть. Там також прибирати побутове сміття і проводити інші роботи, пов'язані з санітарним станом. А ось підприємці центрального ринку, за якими закріплена прибережна зона Сумки, до прибирання не долучилися. Хоча за це їх можуть оштрафувати. Не всі підприємці так відносяться до міста, так відносяться до того, що навкруги них. Є дуже багато підприємств, які допомагають і допомагають нам. Але більшість якось би так, моя хата з краю, я нічого не знаю. Основне моє діло – це заробити кошти. На плечах комунальників низка занедбаних територій, які потребують очищення до сезону пікників.
Навести лад у Сумах планують вже до Великодня. Можливо, завдяки цьому наше місто стане трохи більш європейським, тобто чистим. Адже для того не треба великих коштів. Треба відчувати себе європейцями, хоча б не смітити або прибирати у власному дворі. І це буде ваш особистий крок до Європи. Щоб не відставати від держави, яка на минулому тижні підписала політичну частину угоди про асоціацію з Європейським Союзом. Нарешті. Це все на сьогодні.